я б хотів, є дуже така, сьогодні дуже важлива проповідь. Вона може здатись вам дуже простою, але це надважливе слово, тому що саме це слово, воно дає нам розуміння. І я сьогодні хочу поділитись з вами спочатку, поділюсь однією історією з мого життя, як розуміння цього слова, воно вплинуло на моє життя, усвідомлення світу, усвідомлення всіх проблем, якими мені доводиться або довелося стикатися інколи і так далі. Давайте зараз ми схилимо наші голови, будемо молитись до Бога, будемо просити, щоб Господь сьогодні Духом Святим, Він сьогодні торкався наших сердець, щоб сьогодні Його слово, воно було посіяне в наші серця. Боже, ми дуже вдячні сьогодні Тобі, і ми сьогодні потребуємо Тебе. Дорогоцінний Дух Святий, ми вітаємо Тебе на цьому служінні. Вітаємо Тебе від всіх наших сердець. Від цієї глибини наших сердець. Боже, ми вітаємо Тебе. Ми так вдячні Тобі, що сьогодні Ти тут є. І ми просимо Тебе, Боже, відкривай наше розуміння для розуміння Твого Слова. Для розуміння, щоб ми могли усвідомити, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли перетравити Твоє Слово. Нехай Твоє Слово, Боже, воно буде сьогодні з надлишком в нашому серці. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Ви знаєте, в далекому 2006 році моя дружина та наш маленький син, тоді Ілюші ще було 4 роки, і я пам'ятаю, як Бог проговорив нам життя, в наше серце, що нам потрібно буде їхати місіонерами. І знаєте, ми знаємо себе краще за будь-кого. І я вам скажу так, я не місіонер. Я дуже не люблю кудись їхати. Мені дуже подобається бути вдома. Я люблю бути вдома, я взагалі не люблю подорожувати, мені це не дуже подобається. Але, коли Бог тобі каже, ти маєш їхати. І знаєте, одна з речей, яку люди вони не усвідомлюють при подорожах, це є невпевненість або неглибока переконаність в тому, що ти безпечно доберешся до кінцевого пункту призначення. Ви знаєте це, да? Ти так завжди думаєш, як воно буде. А коли Бог веде тебе стежкою, яку ти взагалі не знаєш, коли Він веде тебе, каже, йдь туди. Знаєте, вчора ми сьогодні їдемо до наших військових вночі, і там завтра ми будемо з ними, сьогодні в кінці служіння, я думаю, що ви помолитесь за нас, буду вдячні за ці молитви. І знаєте, така цікава річ. Вчора один з них, один з начальника штабу, він дзвонить, залишає повідомлення. Скажіть мені, як ви будете їхати? Говорить, тим шляхом не їдьте, там вже все. Каже, там добивають туди, не їдьте. І так класно, тому що і так прокладаєш маршрут, будемо їхати отак, будемо так. І знаєте, так само у нашому житті, інколи ти розумієш, що тим шляхом краще не їхати. А інколи є шляхи, коли ти дзвониш і кажеш, я пам'ятаю багато разів Вові Васильченко, я писав, Вова, можна їхати таким шляхом, маршрут такий? Ні, не можна, вже туди вже не можна. Окей, добре. І знаєте, ми відчули в своєму серці, що ми маємо їхати місіонерами. І для мене це лячно. Так не дуже приємно. Я пам'ятаю, я прийшов до Бога, і Бог, знаєте, дав мені розуміння одного місця з Писання. Хто пам'ятає історію, коли Бог посилав Моїсея? Пам'ятаєте, коли він говорив з ним з палаючого куща? Моїсей, Моїсей, щоб ви розуміли, на той час він був злочинцем. Тобто його переслідували в рідному Єгипті, де він виріс. Його переслідували, навіть попри те, що він був другим сином фараона, не рідним, але приємним. Прийомний, да? Так і буде. Українська мова. Опа, бачите? Я вам даю екзамени. Він був прийомним сином фараона, навіть попри це його мали стратити, тому що він вбив єгиптянина. І згідно закону Єгипта, тих часів його мали вбити. І ось Мойсей стає перед Богом, палаючий кущ. І Бог зсередини того палаючого куща, він каже, я посилаю тебе, йди у Єгипет. І Мойсей, ви зрозумієте, Мойсей, він стояв і сказав, я не піду. Тому що якщо я піду, мало того, що мене вб'ють, єгиптяни мають вбити, так мене ще мають вбити, мене ще можуть вбити рідні ізраїльтяни. Чому? Тому що я виріс, для них я чужий. Я виріс у ворожому стані. І вони сприймають мене як ворога. Їхнє уявлення про мене є як уявлення про ворога. І він каже, я боюсь туди йти. І хто знає, що Бог сказав Мойсею, що заспокоїло його назавжди? Хто знає, що Бог сказав йому той день? Бог сказав йому, скажи їм, і тобто самому собі теж,
я є той, хто я є. Що це означає? Це означає, що коли Єгипта ще не було, був Бог. Коли є Єгипет величний, є Бог. І коли не стане Єгипта, Бог буде. Мойсей усвідомив, він усвідомив це дуже глибоко, і він став переконаним, він зрозумів, що нема чого боятись, тому що якщо ти в руці Бога, якого не можна вбити, якого не можна перемогти, в тебе все окей. І коли я це зрозумів, я сказав, окей, я можу їхати на цю місію. І я, ну, знаєте, є таке ставлення, було ставлення, але я зрозумів, що все буде добре, все буде класно. Саме тому сьогодні, друзі, я хочу, щоб ми з вами усвідомили цю проповідь і це слово, і нехай це слово, воно буде в вашому серці. Сьогодні тема проповіді, на жаль, бачите, екран не працює, тому що ми зараз на генераторі проводимо наше служіння. В нас обмежено, трохи обмежено енергопостачання. Саме тому я для вас дам тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. В присутності Всемогутнього. В присутності Всемогутнього. Цього року ми говоримо з вами, друзі, про Божу присутність. І ми навчаємось, ми вивчаємо, ми з вами, я хочу, щоб кожен з нас, ми зрозуміли, що саме є, що саме всередині себе має Божа присутність, коли ми є в присутності Бога. Якщо ви сьогодні вклонялись Богу під час поклоніння, я не знаю, як ви, але я сьогодні відчував, ну це було дійсно таке, знаєте, небеса на землі, і ти відчуваєш це. Ти забуваєш про все, ти забуваєш про тривоги, ти забуваєш про цей генератор, ти забуваєш про світло. Ну взагалі про все забуваєш, тому що ти в цей час, в цей момент, ти не тут, а ти перед Богом. І це класно, це добре. Але це є лише один з проявів Божої присутності. Саме тому весь цей рік ми будемо говорити про Божу присутність. І сьогодні ми говоримо ще раз в присутності Всемогутнього Бога. Ми розбирали вже, як наше серце приготувати, щоб приходити в Його присутність. Але що саме є Його присутність? Як саме перебувати в цій присутності? Сьогодні будемо проговорити. Є два питання, цікавих і надважливих питання. Знаєте, я вчора, коли готувався, ввечері вже фіналізував цю проповідь, я відчув в своєму серці, що і мені, і кожному з нас нам треба відповісти собі. Кожному треба відповісти собі на ці два запитання. Що це за запитання? Перше. Присутність Божа – це є факт і реальність присутності саме кого? Кого саме? Дивіться, люди, інколи ми з вами не розуміємо, що особистість або особа, в чиїй присутності ми знаходимось, вона визначає якість тієї присутності. Ну, наприклад, дивіться, сьогодні всі ми прийшли, і зараз там є я, наприклад, пастор, і ви сидите як паство, як церква, ви сидите разом. Це класно, добре, супер. В кінці. Це супер. Але, наприклад, скажіть мені, будь ласка, хто розуміє, якщо б сюди зараз увійшов президент України, хто розуміє, що трохи атмосфера б змінилась? Обов'язково, так? Тобто, скажіть мені, будь ласка, особистість, чи це впливає на атмосферу, чи ні? Впливає. А якщо б сюди завітали зараз усі лідери країн ЄС та, наприклад, Сполучених Штатів Америки? Ми б так... Ну, ми це все розуміємо, ми все це відчуваємо, ми знаємо це. Саме тому, друзі, коли ми кажемо про присутність, присутності Всемогутнього, я хочу, щоб кожен з нас, ми задали собі питання, а хто, про чию саме присутність ми говоримо? Що це? Ну, що це, хто ця особистість, про присутність якої ми зараз говоримо? Знаєте, я скажу вам так, інколи, як пастор, я знаю, що група прославлення, або будь-хто, хто є на цій сцені, інколи, коли ми дивимося у зал під час прославлення або поклоніння, я розумію, що не всі розуміють, хто саме присутній у цьому залі. Я вам кажу точно. Хто дивився, є хтось дивиться новини, телевізор? Якщо ви дивились, пару днів тому, коли наш президент, він був у Великій Британії, він був присутній. Хто пам'ятає, там під час інтерв'ю, прес-конференція, одна з українських журналісток, українська студія BBC, вона сказала, можу я обійняти вас? І потім, хто чув там, вона сказала, але мене не застрелять за це? Знаєте чому, друзі? Тому що це президент. Тому що це важлива людина. І знаєте, вона це розуміючи, вона задає питання, чи можу я вас обійняти? Тому що вона розуміє, мене ж можуть застрелити за це. Друзі, хто сьогодні в цьому залі? Хто тут є присутнім під час поклоніння, під час хвали? Мені здається, що інколи ми з вами до кінця це не усвідомлюємо і не розуміємо. Ще раз кажу, тема сьогоднішньої проповіді в присутності кого?
всемогутнього. Зрозумійте це. Всемогутнього. Всемогутнього. І друге питання, дуже цікаве питання. Якщо Бог є той, хто Він є, то як воно має бути, бути в цій присутності? Якщо воно так і є. Знаєте, мій старший син, він, ну, ти ж маєш спілкуватися з дітьми, і коли йому там 5 років, дуже легко з ним знаходити спільну мову. Ну, спільні інтереси, спільну мову там, і так далі. Коли твоїй дитині там 12, 13, 14 років, інколи, ну, повірте мені, не дуже просто з ним знаходити спільну мову. І одна з, так скажемо, одне з підґрунтів, спільних підґрунтів, які ми знайшли з моїм старшим сином, коли він був підлітком, це було Marvel, комікси. Марвел, не DC, а Марвел. Всесвіт Марвел. Хто знає, це там Спайдермен і так далі, і так далі. Ну, так, да, є такі, да. Чорна Пантера, нас багато. Я шучу, шуткую. Знаєте, я зі своєю дитиною, ми почали спілкуватись. Ми спілкуємося. І так, знаєте, інколи наше спілкування, я так розумію, моя дружина, вона, знаєте, так інколи нас дивилась, про що вони говорять там взагалі. Там Стен Лі, а це той, а там Тора. Знаєте, ми як спілкуємося взагалі іншою мовою, якось з іншого всесвіту. Але, дивіться. І знаєте, коли ти спілкуєшся з дитиною, коли в тебе є таке спільне підґрунтя, ти розумієш, ти усвідомлюєш, ти так, ну клас, тобі супер, тобі ну, нормально, ти відчуваєш себе дуже впевнено і переконано. Але я пам'ятаю, як моя дружина, вона себе відчувала, вона взагалі ти завжди дивилась на це так? Самі без мене. Без мене. І знаєте, мені інколи здається, що так само, друзі, проходить Божа присутність повз нас. Без мене. Тому що ми не там, тому що ми не усвідомлюємо, тому що ми не увійшли туди цілком. І сьогодні я б хотів з вами про це поговорити. Я хочу прочитати вам одне місце з Писання. Це буде трохи таке велике, це 8 віршів, але я хочу прочитати вам ці вірші. Якщо б був екран, то було б на екрані, але так, давайте прочитаємо. Відкрите або запишіть для себе об'явлення, книга об'явлення, Откровення Іоанна Богослова. Об'явлення, 5 розділ, з 6 по 14 вірші. Стихи? Шуткую. Вірші. З 6 по 14 вірші. Скажіть мені, будь ласка, хто вже краще починає розуміти українську мову? А і знаєте, що я скажу? Це диво. Я вже краще починаю спілкуватись українською мовою. Не везде. Поки що не везде. Так. Поки що не везде. Це точно. Везде я ще не знаю, як спілкуватись. Я пам'ятаю, я стояв на кордоні, говорю, ще не везде. А жінка моя все. Олілюя. Да. В мене везде, а в неї олілюя. Вона намагалась перекласти алілуя українською мовою. І вийшло олілюя. Все, посміялись? Да, давайте, це серйозна штука. Ну, я ж серйозні речі кажу вам. Що? Серйозні речі. Ну, давайте. Все. І так. Все. Да. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів, і 7 очей, а це 7 Божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І зараз я хочу, щоб ви дуже уважно наступне речення послухали. Дивіться, тут написано. А коли він узяв книгу, то 4 тварини і 24 старці попадали перед агнцем. Дивіться, люди, брати та сестри, це таке, знаєте, дуже наявне відчуття та прояв присутності Божої. І не просто прояв, а реакція оточуючого суспільства на прояв Божої присутності. Дивіться, він просто, Біблія каже нам, дивіться ще раз, а він взяв книгу. Тобто він просто узяв цю книгу тільки. І коли він взяв книгу, то старці. Хто такі старці? Старці – це ті люди, які мають досвід, які вже мають розуміння, які вже мають зробили багато помилок, вони зробили багато висновків з цих помилок, вони багато чого скоригували в своєму житті. Тобто вони розуміють сутність життя. Вони вже такі, знаєте, такі матьорія, вони вже все розуміють, вони знають все. І Біблія каже, що коли той агнець, а хто агнець є? Ісус Христос. Тобто, коли цей Ісус Христос, він тільки-но взяв цю книгу, вони попадали. Дивіться, агнець встає.
Ісус Христос встає, Він бере книгу, і все світ реагує. Я хочу, щоб ви розуміли, люди, у цю саму мить, якщо б Христос сам у своїй величі та присутності, Він не те, щоб зайшов, Він підійшов тільки, ми б реагували. Коли стався цей жахливий землетрус міцністю 7,8 або 8,7 балів у Туреччині, хто знає, що відбулося одразу? Хто бачив ці картини, ці відео, коли будинки складалися просто? Просто складалися. І це лише землетрус в одній місцевості, друзі. Біблія каже нам, що вся земля здригається, коли Бог приходить. Земля здригається. І знаєте, Бог, Він не приходить зараз так, тому що земля, це був би землетрус всесвітній, і земля, вона навпіл розкололась. А саме тому Бог приходить до нашого серця. Він спочатку зцілює серце. Він спочатку приходить, своєю кров'ю омиває. Він спочатку будує там свій храм, і потім Він приходить у своїй присутності. Але, на жаль, на превеликий жаль, ми не навчилися, ми ще не навчені реагувати правильно на цю присутність. Біблія каже ще раз, коли він взяв книгу, ці старці, вони впали, вони попадали на підлогу. Чому? Тому що вони усвідомлювали і розуміли, хто є той, хто взяв цю книгу. І вони знали, що є у тій книзі. Знаєте, це книга життя. Це не книга, в якій записані там імена, це книга життя. Тобто це книга майбутнього, книга того, що має відбутися і що буде відбуватись. І коли вони зрозуміли, що зараз він буде читати, хто знає, хто пам'ятає, Буття, перший розділ, коли Бог сказав, да буде світло, що сталося? Світло. Коли він сказав, да буде темрява, відділена від світла, що сталося? Це сталося. І ці старці розуміють, якщо він бере цю книгу, зараз щось буде відбуватися. Друзі, я хочу сказати вам сьогодні Бог так само тримає цю книгу. І в цій книзі є твоє життя, є твоє майбутнє. Він тримає цю книгу зараз у руках. Але проблема в тому, що або ми ще не старці, або ми не розуміємо щось. Я так гадаю, що ми ще не старці. Тому що ми не падаємо. Ми ще, знаєте, Артурчик інколи приходить, тато, давай битися, давай. І він починає зі мною битися. І він чомусь так собі уявляє, що він може перемогти. Знаєте, що мені здається інколи? Інколи і нам здається, що ми можемо перемогти Бога. А якщо не перемагає, починає психувати. Так само ми. Коли ми не отримуємо відповіді на свої молитви, що ми робимо? Психуємо. Коли ми не можемо перемогти Бога своїми бажаннями, Його волю, суверенну, святу, розумну, класну, добру, коли ми не можемо перемогти, що ми робимо? Психуємо, ображаємось. Бог, чому ти не відповів на моє прохання? Ну, тому що не треба воно тобі. Воно тобі не треба. Старці це усвідомлювали, тому коли він взяв, вони попадали, вони сказали, Боже, все, що ти будеш зараз читати з цієї книги, все, що буде відбуватися, все, що ти будеш зараз робити, ми згодні. Да, амінь, згодні, все, ми з тобою. Друзі, якщо б ми це так само усвідомлювали, я вам кажу, наша реакція на Бога була б дещо трохи іншою. Ми б трохи інакше реагували. Знаєте, давайте, можливо, зараз не самий слушний час, але дуже класний приклад. Хто з вас дивився, можливо, колись інтерв'ю був, є такий російський, з російським корінням є такий інтерв'юер Познер, Володимир Познер. Хто дивився його інтерв'ю? Хто знає? З видатними людьми завжди наприкінці інтерв'ю він задавав їм всім одне запитання. Хто знає яке? Що б ви сказали Богу, якщо б ви зараз опинились перед ним? І знаєте, так цікаво чути завжди, навіть є ціла підборка саме цього запитання, там 20, 30 або 50 навіть відповідей цих людей, там є і Жириновський вже покійний, слава Богу. Я просто сказав, слава Богу. Ну, слава Богу ж сюди, завжди, завжди. Ну, бачите, так воно якось так сталося. Я переконаний, що він те питання вже не задає. Він вже не задає тих запитань Богу. І він сказав, що б ви сказали? І там Жириновський почав відповідати, я б спитав його. Кого ти спитав би?
І знаєте, це цікаво, тому що люди ці, коли їм задаються запитання, вони починають розмірковувати, вони починають уявляти собі, вони кажуть, я б зробив це, я б сказав то. Та зрозумійте, коли ми предстанемо перед Богом, ми нічого не будемо питати. Нічого. Ну взагалі нічого. Я скажу вам так, що буде відбуватися? Якщо ти є грішник, то ми будемо просто випаровуватись в його присутності. Ми будемо отак от зникати, людина зникає як пар, коли, ну, коли стає сонце. Людина просто зникає. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, друзі, коли ми читаємо цю книгу, там, можливо, комусь, ну, об'явлення, цей розділ, можливо, комусь з вас не зрозуміла ця поведінка старців, я вам скажу, це сама зрозуміла. Це для мене, це найзрозуміліша поведінка людини в присутності всемогутнього Бога. Попадали. Не впали на коліна, не стали на коліна. Ні, вони попадали. Хто пам'ятає книгу пророка Даніїла? Хто пам'ятає, як він молився і був у пості, коли прийшов до нього архангел? Що він зробив? Впав. Що відбулося з Іоанном? Іоанном на початку, другий розділ, перший розділ, вибачте, об'явлення. Що сталося з Іоанном? Впав! Він впав на своє лице, він закрив своє лице, тому що він не міг дивитися на Бога. Так само, друзі, так само відбувається сьогодні. Але це відбувається, знаєте де? Не навкруги нас. Це відбувається у нашому серці. Або не відбувається. З попередніх проповідей, я думаю, що ви вже зрозуміли, якщо ти все своє життя ти проживаєш у стані, десь там, живучи своїм життям, то ти і не відчуваєш цієї присутності. Знаєте, я скажу вам так, якщо ви розумієте, або читали колись Біблію, пам'ятаєте, коли Мойсей пішов на гору на 40 днів, і Бог з ним розмовляв? Скажіть мені, будь ласка, що відбувалось під час цих 40 днів поста й молитви Мойсея і його присутності там на горі? Що відбувалось у стані? Хто пам'ятає? Що відбулося? Там вони сказали, нам треба Бог, зібрали все золото, срібло, вони зробили собі статую, зробили собі Бога. У лапках, вони зробили самі собі Бога і стали йому вклонятися. Дивіться, неподалік гора, на тій горі Мойсей, Бог на тій горі, він розмовляє з Мойсеєм, вони знаходяться неподалік від тієї гори, і що в них відбувається? Абсолютно протилежне. Я хочу вам сказати, друзі, ми з вами можемо знаходитись прямо під час поклоніння, коли Бог в чиємусь серці, він говорить, він каже щось, він каже такі таємниці, які ми не можемо навіть собі уявити. Ти будеш стояти поруч, і ти не будеш відчувати нічого. Знаєте чому? Тому що тобі треба усвідомити, хто зараз тут. Хто? В чиїй присутності ти зараз є? Нам треба це треба розуміти. Давайте я дочитаю ці вірші до самого кінця. А кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи – ти достойний узяти цю книгу. Уявіть собі, він достойний. А хто ще достойний? А ніхто. Тільки він. Ти достойний взяти цю книгу і розкрити початки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками. І вони на землі царюватимуть. І я бачив, і чув голос багатьох янголів навколо престолу і тварини старців. І число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. Знаєте, скільки це? Це мільярди. Мільярди. В присутності мільярдів. Мільярді падають. Вони падають. Вони попадають, коли він встає. І казали вони гучним голосом. Знаєте, скажіть мені, будь ласка, яка буде гучність? Ну, уявіть собі, яка може бути гучність, якщо мільярд людей скажуть водночас одне якесь слово? Дуже голосно. Яка це буде гучність? Я вам скажу так. Я дуже, дуже, дуже б хотів, щоб земля не розкололась, коли вони це скажуть. І казали вони гучним голосом, достойний агнець, що заколений, і прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення, і кожне створіння, що на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорила, тому, хто сидить на престолі, агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки.
А чотири тварини казали «Амінь». І 24 старці знов попадали та поклонились тому, хто живе повіку. Друзі, це те, що відбувається в присутності Бога, коли оточення розуміє, хто Він є такий. Знаєте, я хочу вам, щоб ми з вами зрозуміли, коли Бог створив людину, Він дав нам, Він створив, Біблія каже нас, згідно свого образу, Він створив нас подібними на Нього. І знаєте, є одна річ, яка робить нас подібними на Бога. Він дав нам право вільного вибору. Ми обираємо. Ми маємо право обирати. Знаєте, я пам'ятаю, це був десь 2000, можливо, 13-й, коли ми їздили у Африку, пам'ятаєш, те село. І знаєте, в Африці є така чудова, ну, в них є така дуже цікава, не дуже зрозуміла для нас традиція, в них в кожному селі є свій цар. Вони кажуть, називають його цар. Тобто той, хто є не голова, не председатель сільсовєта. Цар. Тобто, щоб ви розуміли, він є цар. І я пам'ятаю, коли ми, знаєте, ми так йдемо, я дивлюсь, будинок якийсь, і вони кажуть, ми зараз прийдемо до нашого царя. Ну, що таке цар для нас? Ну, типа, ну окей. Ви ж знаєте, українці, да? Там, де два українці, там три гетьмани. Три царя на двох українців. Ми ж всі царі. Цар, дуже приємно. Тоже цар, дуже приємно. Ми ж всі царі. Знаєте, ми ж всі, нам же ж ніхто, ми ж самі все знаємо, що робити. І от ми йдемо, і знаєте, це дуже цікаве відчуття. Дивіться, чим ближче ми підходили до того, я бачу, як змінюються постаті, розмова, навіть те, як вони йдуть, тих людей, коли наближаються, ті, хто розуміє, що це цар. Дивіться, для них це щось таке надсвяте. А для мене це було взагалі так, ну, людина і все. Ми ж, нас ж не царська Росія, да? Ми ж інші, ми ж Україна, ми ж вільні. Слава Богу, що не Боже вільні. Просто вільні. І ось ми наближаємось, і я бачу, як вони так, знаєте, цар, цар. А я йду, що вони роблять? Ми зайшли, звичайна людина. Мені хотілося, знаєте, так, такий, привіт, як справи, там, все добре. Ні, він цар. І знаєте, він сидить як цар. Він поводить себе як цар. До нього відношення як до царя. А знаєте, як я себе відчував у цей момент? Не в своїй тарілці. Тому що я нічого не відчуваю. Я нічого не розумію. Ну, цар, де і цар. Ну, класно, прикольно і все. Просто для мене таке, знаєте, прикол. Але, друзі, коли ти стикаєшся з Богом, який є Господом, господствуючим і царем царів, це не прикол. Що відбувалося там? Янголи. Все. Дивіться, друзі, якщо б сюди сьогодні явно зайшов Янгол, якщо б ми побачили його, я вам кажу, точно, друзі, точно, ми б не казали, ой, яка красива птічка. Ми б точно цього не казали. Ми б попадали, я вам серйозно кажу, ми б попадали від цієї присутності. І саме це Бог намагається дати нам, щоб ми зрозуміли у цьому місці з Біблії, що це є велично. Це є велично. Хтось може з вас подумає зараз, ну так, з такими приколами. Дивіться, Бог, Він теж веселий. Якщо ви не в курсі, Він теж веселий. Він теж веселий, він теж посміхається. Біблія каже, що він відчував все, що можемо відчувати ми, окрім однієї речі, якої речі? Гріх. Тобто він теж посміхається. Біблія навіть каже нам, у другому псалмі каже, що коли люди намагаються щось там собі зробити, або щось собі там змінити, що Бог робить? Сміється. Ми читаємо, що Бог сміється, він дуже веселий. Але від того він не стає менш Богом. І це має нам дати розуміння або усвідомлення того, що Бог є Господь всього. Тобто, коли ми наближаємось до присутності Всемогутнього, ми маємо це розуміти. Чим це так важливо для нас? Я хочу дати вам, друзі, три приклади, як присутність Бога, що вона може з собою нести. А перед цим я хочу прочитати Вихід, 33 розділ, 15 вірш. І сказав він до нього, коли сам не підеш, то не виводь і нас звідси.
Дивіться, Мойсей, пам'ятаємо, я сказав вам, що Мойсей, він усвідомлював, наскільки великий Бог. І він каже, якщо ти не підеш з нами, то і не виводь нас звідси. Я хочу, щоб ви розуміли, коли Мойсей прийшов до фараона і сказав, фараон, я хочу, щоб ти відпустив Божий народ з рабства, хто пам'ятає, що сказав йому фараон? Ні, no, нет, nicht, never. І знаєте, nein, да, і Мойсей сказав, never say never, якщо ти кажеш про Бога. Дивіться, ні, сказав фараон, і все військо фараона теж сказало ні. І знаєте, що зрозумів Мойсей? Він сказав, Боже, якщо ти не підеш з нами, ми не підемо, бо нас вб'ють. Хто пам'ятає, чим закінчився хрестовий поход фараона проти ізраїльського народу? Де він скінчився? На дні моря. Тому що ти не можеш йти проти Бога. Ти можеш йти проти ізраїльського народу, ти можеш йти проти армії, ти можеш йти проти джавелінів, ти можеш йти навіть проти всього. Ти можеш проти цього йти, проти леопардів, ти можеш, але ти не можеш йти проти Бога. Тому що твій хрестовий поход проти Бога скінчиться на дні моря. Так само, як це відбулося з фараоном. Саме тому, усвідомлюючи це, глибоко Мойсей каже, і сказав Мойсей до Бога, коли сам ти не підеш, то і не виводь нас звідси. Ви розумієте, яке було надглибоке, надзвичайне розуміння Мойсеєм Божої присутності та величі Божої присутності. Розумієте це? Чомусь ми інколи цим нехтуємо. Чомусь для нас це таке, а, ну там Бог, там, ну окей, потім, да, да, а, да, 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 да. Ні, не так. Давайте вам наведу вам три приклади, як розуміння Божої величі і що дає нам присутність, велич Божої присутності. Давайте прочитаю перше, друзі. Перше, Буття, 21 розділ, 22 вірш. Це про Авраама. «І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи, Бог із тобою в усьому, що ти робиш». Дивіться, Бог де? І з тобою, тобто поруч, ти з ним, а він з тобою. І хто мені скаже, чи переміг Авраам, чи ні? Переміг. Тому Божа присутність завжди гарантує перемогу над неможливим. Скажіть мені сьогодні, наприклад, чи сьогодні, судячи, виходячи з військової статистики, чи може сьогодні Україна гарантовано перемагати Росію за статистичними показниками? Не дуже, правда? Але ніхто не відміняє фактор Бога. Ніхто не може відмінити фактор Бога. Дивіться, друзі, ну ви ж розумієте, хто пам'ятає, в кого ще гарно з пам'яттю, хто пам'ятає, за 4 дні до масштабного вторгнення Росії в Україну, якщо я не помиляюсь, міністр фінансів Німеччини, він сказав, навіть не рипайтесь. Не намагайтесь, ну що ви будете робити? Він сказав, дайте нам зброю. Він сказав, навіщо вона вам? Вона вам не допоможе. Друзі, сьогодні майже один рік минув, і Україна не програє. Чому? А тому, що ніхто не може відмінити фактор Бога. Ми маємо з вами розуміти, що неможливе в присутності Бога стає... можливим. І саме це підмітили ці дві людини. Вони кажуть Аврааму, говорячи, Бог із тобою в усьому, що ти робиш, і що ми бачимо, те, що робив Авраам, воно здійснилося. Воно стало можливим. Саме тому присутність, коли в твоєму житті ти дозволяєш, ти розумієш і ти перебуваєш у Божій присутності, ти маєш розуміти, що неможливе стає можливим. Я вам наведу маленький приклад. У мене є багато друзів, інколи хтось, ну, до війни це було ще, до війни. Вони звертаються, допоможи нам отримати американську візу. Ну, ти ж там був, там, давай. Я говорю, ну, окей, давай, там, заповнюємо анкету, все-все-все. У людини є там і дохід є, ну, робота є, нерухомість, ну, все є. Людина приходить до посольства США і так, відмова, відмова. Він каже, та в мене дохід не такий, що 100 людей, в мене дохід більший. Відмова. Я пам'ятаю, як ми поїхали, в мене абсолютно чистий паспорт. В дружини чистий паспорт. І Бог нам сказав, що вам треба їхати в Сполучені Штати Америки, починати церкву. Окей, я говорю, Господи, ну помолився, я говорю, Господи, ну
Я ж там, ти ж давай, там сам вирішуй. Я пам'ятаю цю річ. Ми прийшли з дружиною, з дитиною, з дружиною прийшли туди, пам'ятаєш? І знаєте, я з ним розмовляв 3 хвилини. Він пару питань мені задав, в нього було одне цікаве питання. Як ти отримав американський диплом теологічної освіти, якщо ти ще ніколи не був у Америці? Я кажу, ну так от вони приїжджали, ну окей, ладно. І дружина починає, щось хотіла сказати, ні, не треба, вже не треба. І знаєте, ми отримали одразу на 5 років візу. Одразу. А знаєте чому? Тому що коли в тебе є всі гроші світу, це нічого не гарантує. А коли ти розумієш, хто йде з тобою на це інтерв'ю, ти вже переможець. Зрозумійте, в його присутності неможливе стає можливим. Ще раз, неможливе стає можливим. Не нехтуйте Божою присутністю. Ніколи не нехтуйте. Це перша перевага тих людей, в житті тих людей, хто розуміє Божу присутність. Наступна. Я ще прочитаю вам одне місце з Писання. Ісая, 43 розділ, 1-2 вірші. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Іакове, і тебе формував у Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли, дивіться, коли переходитимеш через води, це як? Можливо, там був мінус 30, і в них льод був. Крига вкрила Йордан. Ні, крига не вкрила Йордан. Вони переходили через води. І що Бог каже? Коли ти переходитимеш через води, я буду з тобою. А через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся і не попалить тебе його полум'я. Дивіться, все це, що ми сказали, це страхи людей. Сьогодні теж є страхи. А що буде? А як воно буде? А якщо так? Знаєте, є багато людей, завжди, коли в нас тут, ну, як вчора, да? Хто вчора помітив щось таке видатне? Що там у вас? Та літає щось. Ну, тихо, почекай, що там? А, знов літає. А, що це? А мопеди літають. Бах, все. Ми вчора, Саша, от не дасть збрехати, Саша і ще хто з нами був? А, пастор Віталій, його нема, на жаль, сьогодні. Ми вчора стоїмо, грузимо бусик на поїздку. І таке, знаєте, такий ду-дух, бо там, ну, в тій місцині, де ми грузили бусик, там неподалік стає ППО. Є. І такий, знаєте, бу-бу, потім ду-дух. Ми такі, Саші, грузимо. А, ну да. І пішли далі. Збили, все класно, все добре, все гарно, все хорошо, все збили, все поїхали далі. Дивіться, це не означає, що треба бути легковажним. Ні, треба звертати увагу на всі ці речі. Але ми не були створені Богом, щоб жити у страху. То чому? Тому що Бог каже, якщо ти підеш навіть через води, я буду з тобою. Ти розумієш, що він з тобою. Ти розумієш, чи це найкращий бронезахист. Це найкращий бронезахист. Третя перевага, друзі, для тих людей, які розуміють Божу присутність. Давайте ще вам прочитаю одне місце з Писання. Книга пророка Єремії, 15 розділ, 20 вірш. «І дам я тебе для оцього народу за мура міцного з міді, і будуть вони воювати з тобою». Ви знаєте? Хто знає основне правило боксерських поєдинків? Скільки людей можуть змагатися у ринзі? Двоє. І ще там рефері, да? Ну його не рахуємо. Двоє людей. А може троє змагатися з одним одночасно? Чому? Це не чесно, да? Це не бокс, це не є справедливо, да? А дивіться, що тут написано. Давайте я прочитаю. І будуть вони воювати з тобою. Опа. Знаєте, що дало Росії відчуття переваги над Україною? Скільки вас там? 33 мільйони залишилось, а нас 146. Нас набагато більше. Дивіться, те саме відбувається тут. Будуть вони воювати з тобою, та не переможуть, бо я буду з тобою. Чому вони не переможуть? Тому що я з тобою. Дивіться, навіть коли ти у меншості, це нічого не означає. Визначає все тільки одна річ. Хто з тобою? Пам'ятаєте,
коли Гієзій, слуга Елісея, він прийшов, каже, там багато людей, вони нас оточили, все пропало. І що каже, що казав Єлісей? Він сказав, Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив. І коли він побачив, що там їх оточило десь 10 тисяч людей, він побачив, що мільйон людей, ну, мільйон янголів, вони оточили усе те місто, все це місце, де стояли ці люди. Він зрозумів, що тих, хто з ними, набагато більше тих, хто проти них. Так само я хочу сказати сьогодні, якщо в твоєму житті ти відчуваєш себе десь в меншості, Бог каже тут, але не переможу тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь. Друзі, це тільки три переваги. Тільки три переваги Божої присутності. Скажіть мені, будь ласка, то може варто вранці, перш ніж ти йдеш допрацювати, може варто прокинутися десь на півгодинки раніше? Щоб побути де? В його присутності. Може, можна знайти у своєму надважливо щільному графіку десь там пару годинок в суботу, щоб прийти на служіння та побути в його присутності? Ой, ні, я зараз так. Ти знаєш, десятки тисяч людей. Знаєте, в мене є дуже один з моїх найулюбленіших фільмів, хто, можливо, знає, «Поміркуванням совісті». Хто дивився цей? Про рядового Даса. І хто пам'ятає в кінці оці вже останні сцени, хто пам'ятає, вони всі стоять, і йому там по рації кажуть, де ви, чому ви не виходите, треба атакувати, час. Вони кажуть, ми чекаємо. Вони кажуть, що ви чекаєте? Коли рядовий Дас помолиться. Який рядовий Дас? Він каже, ой, не питай мене краще. Коли рядовий Дас помолиться. Знаєте, я розумію, друзі, ви є в мене сьогодні таке розуміння. Це одна з причин, чому, наприклад, ми їздимо. І знаєте, в мене таке є розуміння. Я дуже поважаю всіх військових. Дуже. Ви знаєте, як ми ставимось до них. Ви знаєте, що як церква, ми опікуємося ними. Я знаю, що військові, вони теж це відчувають. Але в мене є глибоке розуміння. Я бачу, коли військові, знаєте, вони приїздимо до них, у них там така зброя. Інколи наші хлопці теж там, знаєте, вони говорять, дай потримати за зброю. Я ніколи, наприклад, не беру зброю. Знаєте чому? Тому що я розумію, що та зброя, яка зараз є в мене, в моєму житті, вона надміцніша. Вони кажуть, а ви знаєте, що таке Іскандер? Ні, я про друге інше. Я про інше. Хто не знає, нашого Лачина, бас-гітариста, фамілія Іскандеров. Ні, це про інший Іскандер, про те, що вони кажуть, що там Іскандер, там все. А знаєш, що таке Тополь-М? Дивіться, люди, давайте я вам скажу так, це залізяка. Да, вона міцна. Я розумію, про що вони кажуть, але коли ти маєш Бога, коли ти дійсно з Богом, друзі, це взагалі інша річ. Це взагалі інша річ, коли ти з Богом, коли ти з ним живеш, коли ти з ним перебуваєш, коли ти з ним прокидаєшся, коли ти разом з ним. Знаєте, я скажу вам так, війна ще не скінчилась. Хто слідує? В нас є. Надважливо. Опа, і нема все тебе. Так, і так, війна ще не скінчилась. Знаєте, на початку війни, я пам'ятаю, оце 27 лютого, я пам'ятаю, я прийшов молитись, і знаєте, так, дружина, що буде, як буде, як буде все. І ти приходиш, я приходжу молити до Бога, і я говорю, Господи, ну що ти, ну, знаєте, а там же ще йде цей прямий марафон, телемарафон, марафон новин, і там же не... Там вони захватили, там вони зараз, там то, там те, там те, там те. Я дзвоню, Вова, як там? Я говорю, Житомирське шосе, не їдьте. Я говорю, окей, поїдемо. І знаєте, я молився, і я пам'ятаю, як Бог, дивіться, як працює Божа присутність. Ти в його присутності. Бог мені каже, нагадує це місце з Біблії. Отець всякої брехні, диявол, сатана. І знаєте, що я у той самий момент я зрозумів одразу, що ми переможемо. Чому? Тому що хто знає, як скінчив диявол? Погано. Все скінчилось дуже погано. Epic fail.
вийшов. І знаєте, що буде з його послідовниками, які брешуть? Те ж саме буде. І ти розумієш в цей момент, що так, вони воюють, так, зараз щось, але ти розумієш, маєш розуміння майбутнього, що саме буде відбуватися. Чому? Тому що, коли ти в його присутності, Бог тобі дає відповіді. І знаєте, закінчуючи, хочу сказати, як зробити так, щоб присутність всемогутнього Бога завжди наповнювала твоє життя? Тому що я вам вже казав, інколи ми трохи так, знаєте, робимо піруети, знаєте, такі, Господи, я дуже зайнятий зараз. І наступні 38 років я теж буду зайнятий. А ти почекай, а потім я прийду до тебе. Як вдіну хустку прийду до тебе? А Бог каже, дивись, в проміжку між зараз, та як ти вдінеш хустку, ти можеш вдіти дерев'яний бушлат. Саме тому почекай трохи і прийди до мене зараз. Дивіться, що тут написано? Друга хронік, це друга паралепомінон по-русски. 15 розділ, 1-2 вірші. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий. Дивіться, зійшов на нього Дух Божий. Коли на нього зійшов Дух Божий, і він каже, сказав йому, послухайте мене, Асу та весь Юдо і Веніамін, Господь з вами, якщо будете з ним. І якщо будете шукати його, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить і він вас. Дивіться, дві умови. Знаєте, я бачу це як формула. Формула безперервного життя християнина з Богом. Ця формула складається з двох частин. Перше – бути з ним, друге – шукати його. Знаєте, коли ти з Богом, хто був з Богом? Не хочеться нічого, правда? Але знаєте що? Коли ти був з Богом, тобі не хочеться нічого, інколи Бог полишає тебе, щоб погледіти в твоє серце. Чого хоче, чого бажає твоє серце? Чи ти будеш йти за ним далі, чи ні? Знаєте, є багато, я бачу багато-багато дуже випадків, коли, наприклад, людина з наркотичною залежністю, вона приходить до Бога, Бог звільнює цю людину від наркотичної залежності, і що багато з цих людей роблять потім після цього? Бай-бай. Питання вирішене. Все. Все класно, все добре. Я прийшов, тому що була проблема, а зараз проблеми нема. А Бог каже, ні. Перше, ти маєш бути з ним, і ти перемагаєш. А потім ти маєш ще продовжувати шукати його. І от тут багато християн, вони, ми падаємо, ми страчуємо, ми лузерами становимося у цьому питанні. Ми перестаємо, ми припиняємо шукати його. Я записав собі таку річ. Це є система постійно прогресуючого життя християнина в Божій присутності. Бути та залишатись завжди голодним до його присутності. Хто пам'ятає ці видатні слова Стіва Джобса? Залишайся злим, залишайся голодним. Він сказав, якщо ти наситився, все, ти більше нічого не хочеш. І знаєте, я зрозумів, що це є проблема, це є виклик багатьох християн в наші дні. Багато християн, вони вже наїлись, їм вже класно, їм вже добре, все. Хух, видихнули. Супер, все класно. Дивіться, що ви будете робити, коли Україна переможе? Ви знаєте, да? 90% українців? Навіть президент сказав, не, тиждень будемо. А що потім? У мене питання, а що потім? У мене питання до вас, що ви будете робити, коли ми переможемо? Я сказати вам, що ми будемо робити? Ми, дивіться, ми продовжимо жити своїм звичним життям так, наче Бога нема. Я вам це доведу. Скоро, 2002 році це було 9-11. 2002 чи 2000 року. 2000-го, так? 2001 року, 11 вересня, Америка. Знаєте, що відбулося в американських церквах десь за два тижні після цієї терористичної атаки? Я вам скажу, я був особисто, ну я бачив ці церкви. Церква, чисельність якої була там ледь 50-60 осіб, вона стала чисельність 1-2 тисячі людей. За тиждень. Люди, вони були в такому страху, що люди просто бігли у церкви. Бігли! Коли їм сказали, що там Аль-Каїду перемогли, все добре, знаєте, що відбулось наступні два роки?
чисельність церкви з 2000 знизилась. До початку було 50-60 людей, знизилась до 20-30 людей. Люди заспокоїлись. Тепер все добре. Все так класно, чудово. Сонечко, незалежна Україна, рушнички, вишиваночки. Все так добре. Ви кажете, не так? Дивіться, що ви робили, коли тут було березень місяць минулого року? Що робили? Молися, моліться. Та ми молились по 5 годин. Люди по 10 годин молились в день. Ой, пастор, зараз мене немає. Ну, що ви кажете? Ну, 30 годин, 30 хвилин в день. Ну, де я знайду цей час? Ми завжди його знаходимо, коли нам пишуть, летить 100 ракет. У всіх одразу знаходиться час. І всі, а якщо не пишуть на Київ, та ви що? Пробудження! Пробудження почалось в місті. Друзі, ну дивіться, це так просто. Ще раз, давайте вам ще раз прочитаю це місце з Писання. І вийшов він перед Асу і сказав йому, послухайте мене, Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете шукати його, дасть знайти вам. Дві речі. Будь з ним, шукай його. Будь з ним, шукай його. Якщо ти не з ним, шукай його. Знайшов його, будь з ним. Якщо ти не з ним, шукай його. Це постійно прогресуюче. Дивіться, в цьому році у нас буде 23 роки подружнього життя з моєю дружиною. Минулого разу ми поїхали, там один з друзів, один з військових, він подарував нам гільзу таку, ну, я не знаю, така десь гільза. Сусід мій подарував гільзу, і я такий думаю, дружини не було, думаю, що зробити з цієї гільзи? Я зробив з неї вазу. Я там знизу підклеїв, щоб поставити. І знаєте, я дружина приїхала, так думаю, так, вона приїде, вона любить тюльпани, я знаю, є і тюльпани туди, білі тюльпани, все класно, здорово. І знаєте, що я вам хочу сказати? Мені зараз 46 років, я не знаю, скільки я ще буду жити, і скільки ми будемо жити, скільки нам ще відведено життя, але я знаю одну річ. Якщо ти хочеш, щоб навіть після 23 років подружного життя в тебе була класна сім'я, даруй квіти своїй дружині. Даруй, продовжуй дарувати квіти. А коли треба скінчити це робити? А ніколи. Продовжуй дарувати квіти. Дивіться, чому я це говорю? Скільки треба, коли вже я знайду Бога? Так його треба завжди шукати. А якщо я його знайшов, так продовжу ще шукати його. Продовжу ще перебувати з ним. Ніколи не спиняйся, ніколи не зупиняйся, ніколи не кажи собі, стоп, все, релакс, я пішов на пенсію. Бо ти тієї самої миті, як ти вийдеш на пенсію, знаєш, що відбудеться? Проблемка. Ти його втратиш. І коли ти його втратиш, тоді ти зрозумієш, що щось пішло не так. Друзі, сьогодні тема моєї проповіді була «В присутності Всемогутнього». Я хочу, щоб ми з вами розуміли. Пам'ятаєте ті два питання? В присутності кого ти? І друге, як себе поводити в тій присутності? Дуже надважливі запитання. Давайте будемо усвідомлювати це, розуміти це. І давайте ми будемо з вами звертати увагу на присутність Божу. Амінь. Давайте схилимо наші голови, будемо зараз молитись. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні вдячні Тобі ще і ще раз, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що ми слухали Твоє Слово. І сьогодні, Боже, я розумію, що Твоє Слово, воно величне. Твоє Слово, воно величне. Боже, Твоє Слово, воно коли приходить, Твоє Слово не залишає нікого нас осторонь. І я сьогодні вдячний Тобі, що Ти не залишив наші серця осторонь. Дай нам сьогодні наповнюватись Тобою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.